Резинки. Что-то получилось. Ага. Ага. О. Сейчас мы понимание, да. То есть, чтобы сделать крыло вот такого плана, дуже легкий, невесомый и дуже прочный и жесткий, то есть это все робилося, виклеювалось на, ну давай я трошки може, на склі. То есть, що задня кромочка, передня кромочка приклеїлась до стекла і потім акуратненько вставлялися всі ці нервюрочки. І от коли це все було готове, виклеєне, потім акуратненько це все підрізалося і це крило знімалося. О. І ну, далі йшла обклейка зі спеціально легкою бумагою під кармелітом. Ну, це вже все ремонтні варіанти, тут всякі були. Ну, можна спробувати, можеш відчути руками, що воно нічого не важить. Не дивлячись на те, що йому вже років 50, воно сталося рівне. Це з чого це? Дерево? Це взагалі фанерка, міліметрова фанерка. От нірюки з міліметрової фанерки, ось спеціальні крючочки такі, щоб можна було їх зацепити, вставити, щоб воно держало. Тепер. Це, мабуть, не найцікавіше, тут вони закрилися, не можна. Не закрилося? А, чи... а закрито було, так? Да? Щоб показати, тут є своє. Зрозумівши Анатолія Михайловича, тобто все робилося з натурального шпону, викладувалося абсолютно кругло. Ну, конструкція, так. Да. Тобто, да, я його бачив 45 чи 50 років назад, воно було все ярке, це як ці картини в музеї потусніли, потемніли. Да. Тут було своє, так, от. Фіксувався резиномотор, наблюдалося, як він там наматується. Тобто, теж нічого почти не важити. Тобто, конструкція кругла, переходить в таку коробчату. І все це на просвіт. Видно, що воно все було дуже тоненьке, дуже легеньке. Тут ще хотів пройти крила, є дуже цікавої форми. Ага, ось яке крило. Яке необична постановка нервюр. Не прямі нервюри, а от такої сложної конструкції, яка обезпечила таку жорсткість. Тобто при цьому треба обезпечити тут обтікаємось рівно. Це вищий пілотаж, з'єднати їх між собою, і щоб вона була цільна, не тріснута, і щоб вони зайшли такими замками одна в другу і повністю передали контур. Тут вогнутий, так сказати, не пряма лінія, а вигнуто. Тут вигнуто в другу сторону. Якщо тут нервюра пряма йде, да, це просто, мабуть, приготувати такі нервюри прямолінійні, то зробити. Розчитати профіль нервюри, яка буде йти під якимсь кутом і забезпечувати це все. Ну, це вищий пілотаж. Цьому не можна, це треба родитися людиною, яка це все може. Ну согласись, я можу тебе навчити, чи ти мене стіни там штукатурити. Ну, заставити тим. Я не знаю, де люди брали час. Я не можу сказати, скільки це на це уходить часу. Ну, приходили, а ще ж під якимсь углом треба було цю пристиковочку зробити, так. Да. Ну, приходити займатися цим. А тут ще тут один угол невеличкий, так, да? Потім ще другий угол. Здравствуйте. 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 Полумієць. Похожий, знаю. Я бачу по цьому, фотографії знайомі. Добре, що це зберігся, цей чемодан. Мені це дуже сильно хочеться показати. Ага, зараз покажу. На секундочку, оцініть сложність цього лопасті, цього винта. Загнута, викручена, з якими підгибами, перегибами. Це вищий пілотаж, взагалі. Диференційні рівняння. Я не знаю, що тут заложено, де людина з Василькова, хлопець з Василькова міг знайти такі знання, у нас почерпнути. Не можуть зробити лопасті для вертольота, бо це дуже складна технологія, дуже складна. Це тільки почали виробляти, це недавно.
Та перше, що ви бачите, він фіксується. Тобто резина мотору слабиться, він вже не крутиться. Він раз зафіксувався, тобто мало того, що він зложився, зафіксувався. Тобто на етапі планування він знаходиться в такому положенні, якби тебе так зложив крилля. А коли він крутиться, тобто мотор підтягує його і він починає, от, ну, оцей колпачок стоїть на тому місці. Ці всі лопасті тут вже типу, резинки повинні бути. А чи турбіжні сили його розкривають? І цей винт гонить і гонить і гонить. Тобто планіристів рівних Анатолію Михайловичу не було не тільки в області. Ці члени збірної команди Совєтського Союзу говорять, що ти там сидиш, що ти цим займаєшся. Тобі... І як ти можеш займатися всіма видами моделі? У нас в руках одна модель, щоб чогось досягнути. Люди сидять на одній моделі. А він все, що входило в раціон, все, що треба було по програмі, от резиномоторка. Аналогічно проходить планер без резиномотору, який леєром затягується планер. Ще десь є таймерна модель, там взагалі дуже цікаво. Із фотоапарату виймається ось цей часовий механізм дистанційного управління. Тобто вона повинна, мотор повинен працювати рівно 10 секунд. Тобто працює мотор, старт, нажимаєш кнопку, пішла ця тріщоточка фотоапарата считати. Самоліт набирає 10 секунд висоту, і я забувся, що при цьому не тільки перекривається подача топлива, а міняються ці самі рулі, направлення, тому що режим набору висоти – це один, а режим планування – це другий. Це сьогодні мені Юрій Михайлівський згадав, наскільки тут складна система управління цих тяг, які це все обезпечують. Щоб цей планер не улетів кудись далі, спеціально на фосі ставився такий фітилючок на 3 хвилини, тобто ну, зачетний час. 3 хвилини, потім перегоряв і цей під прямим під 45 градусів ставав стабілізатор і починав камбрірувати, ну, щоб опускався. Тому що були такі случаї, може попасти в теплові потоки і уйти взагалі за... О, тут, кстати, вот тоже, та сама система. От зараз ми побачимо чи не побачимо, чи вже тут нічого не побачимо. А щось побачимо. Спеціально, в залежності від балансировки цього планера, крючок передвигається, є можливість регулювати відносно центру тяжесті планера точку перевеса, за яку цепляється крючок, щоб затягнути цей планер, щоб під якимось определеним кутом він йшов вверх. Не вверх сильно, не сильно вниз. Да. Тобто оце методом проб виставлялося конкретно для даного планера, який має вагу крила, хвостового оперіння, де ця точка, за яку будуть ціпляти. Тепер далі, це тут якась резинка лукма, одівався спочатку такий крючочок, а потім крючочок з леєром, за який тягнули. Тобто, коли вже його випускали в політ, цей теж вискакав, і тут рулі теж міняли свої, а, от ж, по-моєму, це йшло управління рулем, тобто він переходив, да, в якийсь режим зовсім другий, за що то, що, тобто, так, типу, був прямо, а потім соскакував. І він вже починав типу, кругами красиво, щоб він не йшов кудись за Дніпро, бо часто змагання були в Жищеві возле Дніпра, в тому самому Чорнобилі. Ну, тобто був час, коли виїжджали і їздили. Кстати, тут теж у сверлені дирки, тут спеціально вставлялися свинцові грузи. Тобто тут треба було обезпечити крас, щоб ніс був. Тобто центровка достигалася тим, що ніс трошки перезагружали, фіз десь там мав свою вагу. Тобто я хочу сказати, що цим речам 50 років, условно говоря. До сих пор конструкцію не повело, не закривило, ні волога, ні час на неї не поділа. Да, якість була цих всіх красок була набагато ну, ярче. Ну, так, воно от літало, воно тріскалося, збилося, да, його встановлювали, ремонтували. Тобто свій час, вспоминаю тоді батько, от це. Старався досягнути цієї красоти, там тиніше, світліше, ці полосочки були такі дуже яркі, як і от доповнительно це все вклеїлось. Да. А коли от робився фюзеляж, я ж підбирався шпон тут різний, ну от зараз дуже, дуже воно тускло, воно було дуже ярке, дуже от як мебель така, типу якась Івано-Франківська, це все виглядало. Ну коротше, все воно вже було побите, поломано, свій час воно, цей самоліт висів у нас під потолком, ну, рішили, ну, чого ж він тут буде висіти, він повинен літати. Ну, а така судьба. Так.